роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. Шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю! Постріл! Загартовані боями та сонцем. Десантно-штурмові війська, бригади наші, вони завжди знаходяться на найбільш складних, найбільш важких напрямках. І незважаючи на це, ми виконуємо усі поставлені перед нами завдання. Так буденно, без пафосу, пресофіцер Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади Ярослав Чепурний говорить про надлюдські зусилля своїх побратимів, які щодня відбувають до півтора десятка ворожих атак. Найгарячіші точки, найзапекліші бої – це про них, про миколаївських десантників. Зараз російські війська зазнають шалених втрат під час щоденних штурмів позицій 79-ки в районі Новомихайлівки. Ворожу піхоту косить артилерія. А за тих, кому вдається вціліти, беруться оператори дронів. І втекти від небесної кари не вийде, йдеться у повідомленні на офіційній сторінці бригади у Фейсбук. А ще їх називають кіборгами. За незламний характер і сталеву волю. Саме такими бійці 79-ї бригади назавжди залишаться в історії оборони Донецького литовища. Навесні 2014 року бригада серед перших була піднята по тривозі для відбиття російської агресії. Закріпилися на перешийку під Чаплинкою. Генерал Дмитро Марченко, який у 2022 році став для миколаївців символом успішної оборони міста, тоді був майором, одним із офіцерів бригади. У березні 2014 року Дмитро Марченко на цивільному авто їздив до Армянська на розвідку. Існував план перекинути підрозділи на територію самого Криму і закріпитися там у кількох населених пунктах на півночі. Та це вже було неможливо здійснити. Тож підрозділ залишився на перешийку. Ярослав Чепурний розповідає. В перші дні березня бригаду було висунуто до перешийку, і ми стояли для того, щоб ця російська небезпека, вона не поширювалася з Криму на материкову Україну. Потім вже влітку 2014 року були важкі бої по звільненню Слов'янська. Потім були важкі бої на Савур-Могилі, на кордоні з Росією, коли наша бригада була поставлена для того, щоб припинити потік озброєння, який відправляли росіяни до цих невизнаних республік Донбасу. Там теж були дуже важкі бої. Бригада опинилася в оточенні, але вийшла з мінімальними втратами з нього. Осінь 2014 року теж була дуже складна для бригади, тому що зведений загін 79-ки виконував завдання по обороні Донецького литовища. Потім в лютому 2015 року були важкі бої за утримання там плацдарму під Дебальцево. І після того бригада в 16-му, 17-му, 18-му, 19-му, 20-му роках вона щорічно виїздила
в зону проведення спочатку АТО, потім ООС, виконуючи бойові завдання. І з червня 2021 року бригада знову зайшла в зону ООС на кордон, була в Луганській області, в районі міста Щастя, станиці Луганської, і виконувала там бойове завдання. І саме там ми зустріли це вже повномасштабне вторгнення. Головний сержант аеромобільного батальйону Сергій Мазур спочатку був морським піхотинцем, потім служив в центрі підготовки. Згадує, як потрапив до 79-ї бригади. Хотілося все-таки навчати далі людей, але вже в більш бойовій бригаді. Ну і вибрав 79-ту бригаду, так як вона сама, там, в Миколаєві, сама достойна бригада. І в 19-му році вже пішов на посаду головного сержанта роти. Що ви саме знали про 79-ту? В мене багато знайомих там служило на той момент, і багато людей, які попадали до мене в начальний центр 79-ї бригади, я з ними часто розмовляв. Де ви були 24 лютого 22-го року, коли почалось повномасштабне вторгнення? 24 лютого стояли в станиці Луганській, займали оборону. Не вірили, що воно почнеться, але 24 лютого, коли вже почали і рідні дзвонити, і нам почали вже всі говорити, з нас вона почалася раніше. Оператор роти вогневої підтримки 2-го десантно-штурмового батальйону, молодший сержант за контрактом Дмитро Заболотний, дуже хотів стати саме десантником. Про військову службу мріяв ще з 2014 року, але тоді був неповнолітнім. Коли подорослішав, спочатку була строкова служба, а далі контракт, говорить Дмитро Заболотний. 21-го року ми виїхали на ротацію в місто Щастя. 24 лютого я також в місті Щастя Луганської області. Зараз які завдання виконуєте? Я командир відділення протитанкового взводу. Виявляємо, знищуємо техніку. Як багато вже знищили ворожої техніки? Достатньо. Загалом, за даними пресофіцера бригади Ярослава Чепурного, лише у березні за неповний місяць миколаївські десантники знищили або пошкодили 72 одиниці техніки ворога. З них 38 – це танки. Дмитро Заболотний каже, що точної цифри ураженої ним техніки не знає, але впевнений, чим більше, тим краще. А ось перший влучний постріл пам'ятає дуже добре. Найбільш такий епізод, це коли я зробив перший свій бойовий пуск, і коли я точно попав. Коли ти стоїш на посаді, ти на це навчаєшся, але можливості стрілювати теж немає. А коли ти робиш перший бойовий пуск, і ти ще влучаєш, і дивишся, як вони це палає, все горить, росіяни бігають, гарне видовище. Навчаєтеся, вдосконалюєте свої навички. Так, звісно, ми працюємо постійно над цим. Війна війною втомлені, але постійно. Навіть можна рахувати, що о, я там багато чого знаю, але все рівно постійно це так вдосконалюється. Приходять нові люди, ми також даємо їм все те, що ми знаємо. Вивчати по книжці – це одне, а те, як є насправді. Дядько в мене, який служить з 14 років, зараз також служить, я з ним так, як розмовляється. Також він каже, це вже не те, що було в 14-му, 17-му році. Далеко не те. Окремі підрозділи 79-ї бригади брали участь і в обороні Миколаєва, згадує Ярослав Чепурний. З початку повномасштабного вторгнення в пункті постійної дислокації в Миколаєві було створено дві батальйонно-тактичні групи на прохання і керівників міста. І відповідно ці наші дві батальйонно-тактичні групи протягом березня і квітня утримували оборону на північно і північно-східному напрямках і брали участь в тих боях, які були на початку березня. Ну, десь в середині квітня командування поставило завдання придислокувати ці батальйонно-тактичні групи до складу бригади на Донбас. І після того вже під Миколаєвом наші десантники не воювали, а виконували завдання на Луганщині і Донеччині. Стосовно перших боїв, теж хочу відзначити, що вони були дуже важкими. Лютий, початок березня, лівий фланг бригади опирався в російсько-український кордон, то росіяни намагалися оточити бригаду фланговими ударами, зайти в тил
для того, щоб знищити наших десантників. Важкими боями ми вийшли, зірвали спробу окупантів знищити нас, відійшли до Сєвєродонецька і протягом місяця отримали на підступах до цього міста оборону. Потім, після наказу командування, ми залишили Сєвєродонецьк, передали іншій бригаді, воювали на Лиманському напрямку, там були теж дуже важкі бої. Ми стримували ворога, але враховуючи, що сили дуже сильно переважали, які на нас наступали, то ми з боями відходили і вже закріпилися остаточно на східній околиці Слов'янська і обороняли її все літо. Водночас окремі підрозділи бригади воювали під Лисичанськом і воювали під Богородичним. Бригада воювала дуже потужно, дуже сильно. Командир першого відділення радіоелектронної боротьби першого десантно-штурмового батальйону Віталій Макарець потрапив до 79-ї бригади восени 2022 року. Віталій – програміст. Повномасштабне вторгнення його застало на Кіпрі. Після повернення додому була мобілізація і підготовка в навчальному центрі. Навички програміста визначили напрямок бойової роботи. Тут він максимально ефективний, каже Віталій. Колектив, з яким я працюю, це дуже класні хлопці. Ми постійно щось нове знаходимо, постійно шукаємо підходи. Тому що є дуже багато викликів. Це очі командирів. Тобто ми слідкуємо за полем бою в реальному часі, щоб командири могли пошвидше приймати рішення. Ми волонтерськими силами і своїми силами вигрібаємо апаратуру, антени, дрони і так далі. Тобто допомагаються такі волонтери і самі щось докуповуєте? Ну, якщо брати мій підрозділ, то у нас абсолютно все від волонтерів. Потрібно буде щось вдосконалювати технічно, так? Так, так. Ну і враховуючи, що ми ж працюємо з цивільними технологіями, вони не такі надійні, як могли би бути. Полюють за аеророзвідкою? Так, трапляється. Найважливіше правило – це не попадатись на очі ворогу. Найбільш небезпечні речі, які доводилось переживати, це там атаки ворожих FPV-камікадзе вночі, наприклад, або прильоти авіабомб. Що вам допомагає триматися, скажімо так, в складних ситуаціях? Розуміння, що це треба не тільки там мені, не тільки моїм побратимам, що є дуже багато людей, для яких цінна свобода, які борються за український світ, а не за оце пекло, яке носить русня. Хочеться зберегти дім максимально близьким до того, який він був. Дім, родина завжди є надійним тилом для воїна, його мотивацією боротися, коли, здається, вже немає сил. Юлія Винник – дружина одного з бійців 79-ї бригади з позивним «Лис». Вперше про миколаївських десантників дізналася після звільнення Слов'янська, згадує. Коли моє рідне місто звільнили, це було в липні 2014 року, я почала цікавитись, хто обороняв місто, як це вдалося. І серед бригад, які приймали участь у звільненні мого рідного міста, була 79-та бригада. Потім я познайомилась через рік зі своїм чоловіком. Він на початку 15-го року підписав контракт 79-ї бригади. Він добровольцем ще служив 14-го року, а потім оформив контракт і служить цій бригаді на сьогодні. Зараз 79-та бригада знаходиться на сході, виконує бойові завдання, зокрема на Донецькому напрямку. Варто зазначити, що скільки я вже разом зі своїм чоловіком, 79-та бригада ніколи не перебувала в таких тилових, скажімо, точках, там, де друга лінія умовна. Тобто наші десантники, вони завжди перебували там, де пекло. У них завжди були гарячі напрямки, гарячі точки, і хлопці, вони просто неймовірні. Юлія волонтерить і, попри усе, підтримує чоловіка та його побратимів. Ресурси ворога, це не секрет, перевищують просто наші ресурси в 1000 разів. Це і по амуніції, і по зброї, і по дронам, по всьому іншому.
І в якийсь момент я отримала повідомлення від чоловіка, що їм вдалося відступити, але коли вони відступали, то просто всіх їх речі вони втратили. На той момент було критично важливим те, що вони залишились живі. Цілі живі. І тоді я зрозуміла, що треба якось їм щось робити, допомогти. Я зв'язалася з друзями з Миколаєва. Я знала, що вони знайомі з різними волонтерськими центрами. Як то кажуть, зі світу по ниточці вдалося зібрати. Тоді мова про дрони і все інше ще не йшла. Насправді запитів ставало все більше, хлопці і власні кошти, ресурси вкладають і до сих пір. Але зараз менше... більше от таких технологічних запитів так. Більше, так? Так, здебільшого це дрони, зарядні станції, тепловізори, там купляли ще біноклі. Ну, тобто мова йде про загальні запити, технічні прилади, які будуть використовуватись не однією людиною особисто, а цілим підрозділом. Більше 2,5 тисяч миколаївських десантників відзначено різними нагородами. Багатьох посмертно. Семеро військовослужбовців бригади удостоєні звання Героя України і Золотої Зірки. Війна, як завжди, забирає найкращих. Ярослав Чепурний далі. Кожного є, хто стоїть в строю, є побратим, який загинув. І, звичайно, ми постійно пам'ятаємо їх. І, як можемо, вшановуємо пам'ять наших бойових товаришів. Також командування робить це можливе, щоб полеглих побратимів нагороджували високими державними нагородами. Збройні сили України довели свою високу бойову спроможність. Наші воїни, вони є найкращими, що вони можуть протистояти такій важкій, складній загрозі, і що ми можемо і повинні виконати поставлені перед нами завдання захисту народу України. Уєднані сила. Гасло миколаївських десантників зараз як ніколи актуальне. Про свою мотивацію бійці говорять так. Я захищаю свій держав, своїх рідних. Росія не має жодного права ніяк на нашій території. Її потрібно вбирати, знищувати. Ну, ми воюємо на своїй землі, себе вдома. Це Дмитро Заболотний. Ось що каже Віталій Макарець. Втома від війни означає втома від життя наразі. На жаль, така реальність. Що якщо ми втомились воювати, то це означає нашу загибель. Бойовий шлях Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади дійсно заслуговує на пошану, каже Юлія Винник. І ми маємо знати своїх героїв, на шевронах яких меч і крила, як одне ціле. Я сама, правда, інколи не знаю, як вони там тримаються. Ми всі втомлюємося, але про реальну втому, навіть мені здається, тільки бійці. Якщо говорити про героїзм 79-ї бригади, хлопці поїхали у свою останню ротацію ще в квітні 2021 року. 3 роки основний штат бригад безперервно перебувають на фронті. Це дуже важко. А вони тримаються, вони розвиваються, вони, ну я не знаю, вони титани. У них просто космічні сили.